Російський військовий гелікоптер Мі-8 прилетів на одну із авіабаз Збройних сил України. Ймовірно, може йтися про добровільну здачу у полон і передачу техніки. Слід зазначити, що спочатку про цю ситуацію розтрубили російські пропагандисти. При цьому вони подавали цю новину під виглядом, що Мі-8 ВПС РФ нібито випадково залетів аж до Полтави, де російські, так би мовити, герої, зрозумівши помилку, намагалися утекти, але їх буцімто розстріляли. 23 серпня головний редактор «Цензор.нет» Юрій Бутусов підтвердив переліт Мі-8, посилаючись на джерела у ЗСУ. За його словами, російський бойовий гелікоптер Мі-8 з усім екіпажем перелетів на територію України та здався у полон сил оборони. Вертоліт повністю цілий і поповнить склад ЗСУ після детального вивчення його обладнання, стверджує журналіст. Тим часом, за даними джерел Української правди, гелікоптер Мі-8 Збройних сил Росії опинився в Україні внаслідок тривалої спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як пише видання, це була спецоперація ГУР, яка тривала більше 6 місяців. Українська розвідка виманила пілота Мі-8 в Україну. Борт здійснював рейс між двома авіабазами і перевозив деталі до винищувачів Су-27 та Су-30. Разом із пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди насправді летить гелікоптер. Мі-8 приземлився у Харківській області. Зазначимо, що офіційної інформації з цього приводу поки ще не було.